Оперативна інформація станом на 18 годину 8 вересня щодо російського вторгнення. Слава Україні! Триває 197-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області та утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької, Миколаївської областей. Постійно веде повітряну розвідку БПЛА, продовжує вживати заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх військ. Протягом поточної доби ворог завдав 4 ракетних удари по населених пунктах Костянтинівка, Циркуни, Березнегувате та Харків. Є жертви серед цивільного населення. 15 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах в районах Темирівки, Красногорівки, Володимирівки та Новомихайлівки. Окупанти здійснили понад 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню «Град» та «Ураган» по населених пунктах Серебрянка, Платонівка і Таврійське. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без змін. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання в прикордонних з Україною районах. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів по українській території з повітряного простору та території цієї країни. На інших напрямках противник продовжив вогневе ураження по військових та цивільних об'єктах. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Саньківка Чернігівської області та Миропільське, Великий Прикіл і Приходи Сумської області. На Харківському напрямку зі ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Уди, Світличне, Нове, Мале Веселе, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Перемога, Старий Салтів, Байрак та Костянтинівка. На Слов'янському напрямку Слов'янськ, Вірнопілля, Долина, Краснопілля та Нова Дмитрівка. На Краматорському напрямку в районах населених пунктів Пришип, Переїзне, Спірне та Роздолівка. На Бахмутському напрямку в районах населених пунктів Яковлівка, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве, Нью-Йорк і Веселе. На Авдіївському напрямку в районах Авдіївки, Первомайського, Водяного та Опитного. На Новопавлівському напрямку в районах населених пунктів Красногорівка, Мар'їнка, Велика Новосілка, Вугледар, Новомайорське та Єгорівка. На Запорізькому напрямку біля Новоандріївки, Новополя і Времівки. На Південнобузькому напрямку в районах населених пунктів Біла Криниця, Первомайське, Любимівка, Тернові Поди, Зелений Гай, Петрівка, Степова Долина, Правдине, Таврійське, Миролюбівка та Іванівка. В результаті успішних дій партизанського руху у взаємодії з артилерією Сил оборони ворожі підрозділи мають суттєві проблеми з логістичним забезпеченням на тимчасово захоплених територіях Херсонської області. З метою протидії витоку інформації про переміщення окупаційних підрозділів на залізничній станції населеного пункту Скологірне Збройні сили Російської Федерації посилили фільтраційні заходи. На тимчасово захоплених територіях Харківської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей в ході підготовки до так званих референдумів окупанти закликають місцевих жителів, які виїхали за межі тимчасово захопленої території, повернутися до своїх домівок до 1 жовтня. У разі відмови житло російські загарбники погрожують націоналізувати. В окупованій частині Чугуївського району Харківської області ворог розпочав активні заходи з примусової мобілізації місцевого населення. Чоловіків призовного віку затримують та відправляють до Вовчанська, у так званий вербувальний центр. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не допускають просування ворога. Українські військові успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Костянтинівка, Довгеньке, Дібрівне, Григорівка, Солидар, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Кам'янка. Ракетні війська та артилерія наземних угрупувань наших військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення, ураження живої сили та бойової техніки противника. Протягом поточної доби для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони здійснила понад 12 ударів, уразивши 2 взводних опорних пункти, 6 районів зосередження живої сили та військової техніки і 2 зенітних ракетних комплекса ворога. Підрозділи протиповітряної оборони наших військ знищили 2 БПЛА. Втрати противника уточнюються. З вірою в Збройні сили робимо перемогу разом. Слава Україні!